Троє врятувалося, одного знайшли мертвим. На озері Тудорово, неподалік селища Яськи, перекинувся човен з прикордонниками. Військовослужбовці патрулювали кордон з Молдовою на моторному катері, але в якийсь момент щось пішло не за планом, і човен перевернувся. Інцидент стався 5 травня близько 4 години дня. Чоловіки, що змогли самостійно дістатися суші, отримали переохолодження, а один з них – травму ніг. Четвертого прикордонника, майора Костянтина Коняєва, який випав із човна, знайшли на другий день пошуків. На жаль, без ознак життя. За інформацією служби з надзвичайних ситуацій, місцеві рибалки, водна поліція та рятувальники обстежили 3,5 тисячі квадратних метрів дна, більше ніж 8 тисяч квадратних метрів поверхні води і 14 кілометрів периметру. Крім того, здійснювались пошуки з повітря. Обставини та причини ситуації з'ясовуються, призначено службове розслідування.